Вистава «Телесикова душа» вийшла на широкий загал. І сьогодні до нашої студії ми запросили актрис театру. Будемо говорити про цю виставу і взагалі про ту роль, яку дівчата виконують на двох. Отож, сьогодні в нашій студії Єва Дерев'янко та Єлизавета Охрименко, акторки. Дуже дякуємо, що ви сьогодні у нас, що ми зможемо з вами поговорити. Поговорити про інший погляд на Івасика Телесика, це по-перше. І взагалі про те, що ж можна зробити в театрі, що можна зробити особливого. Тому що театр зараз має величезні можливості. А так як ви це бачите, то це вже ваш світ, ваш внутрішній світ, який ви переносите на сцену і, звичайно ж, спілкуєтесь таким чином з глядачем. Отож, розкажіть, будь ласка, про особливість саме цього спектаклю, наскільки він важливий зараз для вас? Ну, особливість цієї вистави от в тому, що ми трошки більш по-дорослому дивимося на цю казку, тому що насправді вона сама по собі є така от доросла, в неї закладено багато дорослих сенсів, які люди просто часто не задумуються в те, які от метафори туди закладені, вони це сприймають просто не як казка про хлопчика, там, про зміюку, яку він в піч поклав, а насправді там більше от чогось такого захованого. І особисто для мене цікаво просто от в цьому покопатись, подумати про якісь такі сенси, які наші предки закладали у якісь казки, міти, сказання. Це от, ну, відчувається, ніби ти більше поглиблюєшся у свою власну культуру, от в себе самого, за щастя на нас. А для тебе мене більше вразила композиція нашої вистави, тому що це незвичайно, що є там пролог, початок і все по сценах, і до якогось логічного фіналу. У нас суть в тому, щоб показати циклічність життя. І у нас є такий момент, що одна сцена, ця зустріч двох душ, повторюється 4 рази. Одне і те саме. Це? Так. А вона кожного разу по-різному закінчується. Але по-різному закінчується. І суть в тому, що від твоїх дій залежить те, до чого тебе приведе твоє життя. Тобто одна і та сама ситуація може закінчитись безлічю різних варіантів, різних кінцівок. Я коли подивилася, я бачила уривок з цього спектаклю, от коли була на фестивалі, і я зрозуміла, що ну Івасик Телесик вже не той. Насправді. І той Івасик, якого ми бачили, це, знаєте, ну такий зовсім інший герой. І ніколи в житті би я не подумала, що можна так зобразити Івасика. І що він буде взагалі в шоломі закритий, що це буде щось таке, знаєте, дивне, страшне, що це, ну це не Івасик насправді, але ж це він і є, так? Розроблялися ось ці герої, яким чином, хто це все придумав, в чиїй голові це все зародилося? Це наші улюблені режисери, Анна Валентинівна та Андрій Юрійович. Сценарій писала, сценарій писала саме Анна Валентинівна. Довго його переробляла і не сказала б, що під нас, але вона створила трохи інші оці образи і характери героїв, ніж є в касті. Тобто вона ще глибше їх розібрала і дала це нам. А ви вже виконуєте те, що було прописано сценарною частиною, чи ви ще чогось додаєте свого вже? Ну, насправді в нас от такий девіз протягом усієї роботи – це «ми пошукаємо». Нам дуже часто кажуть цю фразу, тобто буквально от впритик вже до вистави ми шукаємо, а як можна це зробити, як можна це показати. В нас було таке на репетиціях, що ми запитуємо, а от в сценарії так написано, ми це будемо робити? І нам відповідають, ну дивіться, ми цей сценарій писали от так, як ми це бачимо. Але в процесі, ну, ми це наробимо, додамо чогось свого. І так це і працює. В нас от є щось таке, ну як схема, за яку ми маємо йти, але до цієї схеми ми надаємо багато чогось свого. Навіть ми злізуємо, у нас одна роль на двох, але ми її так по-різному граємо. Ви знаєте, одна роль на двох – це взагалі дуже цікаво. Як це може втілюватися на сцені? Як ви її ділите між собою? По черзі. У нас є склади. В одному складі граю я матір, Єва грає Зміївну, потім ми змінюємось, я вже граю голос Зміївни там, і голову її, одну з трьох. А тому я маю так... та Оленку. Це одна персонажка, по суті, але дві, але одна. Дві, але одна. А як так? Ось Івасик, який взагалі не Івасик, а такий, знаєте, страшний герой. А ось що ті Зміївна отака, Зміївна, і вона вже і Оленка. Це як взагалі? Як це взагалі зрозуміти можна? Взагалі Зміївна – це, я б сказала, не якийсь певний образ, що от це якась людина, з якою там списали і оцю Зміївну придумали. Для мене взагалі, ну, яка наша ідея була, що Зміївна – це все зло. В
все погане і все лихе, що є в світі. Тобто всі комплекси. Це зло може бути. Ні, от, окрім того, Івасик та Оленка фактично це просто чоловічий і жіночий образ. Тобто ми їх назвемо такими іменами суто для зручності. І ця вистава, вона про кохання і про стосунки. І буває так, що в стосунках є людина, ну, з певними проблемами психологічними. І це в нас Оленка. І от Зміївна, вона якраз таки, ну, глядач може інтерпретувати її по-своєму. Особисто я її сприймаю от як якусь таку депресію, депресивний стан або як залежність. І Івасик же – це людина, яка може по-різному діяти в таких ситуаціях. Тобто в різних епізодах він або її боїться, або намагається її врятувати, і він її цим тільки, ну, подавлює, він її заважає, він її не рятує. Або він їй допомагає, але він дає їй самі бути також сильною, і тоді вони не можуть побороти Зміївну цілково, вона не зникає, але вона вже не може їм так нашкодити, вони так від неї в такому куполі. Якщо загалом, то про що? Про що зараз може сказати українському глядачеві Телесикова душа? Я б сказала, це вистава про рішення. Угу. Єва, а ти? Ну, я, напевно, злізою погоджуюсь в якомусь плані. Тобто, це вистава, яка говорить, ну, в нас вона конкретно про кохання, але, як ми вже обидві сказали, ми показуємо, що в цьому ж коханні твої рішення можуть привести до різних кінцівок, скажімо так, цих стосунків. І в житті це так само, не тільки у стосунках. Від твоїх рішень залежить те, куди ти прийдеш. Тому погоджуся і злізую. Насправді, то бачите, ми повернулися до архаїчних образів, ми повернулися до тих витоків, які закладені в кожній казці. І коли розбирати казки, то це може бути казкотерапія, так, яка зараз потрібна. І, можливо, якраз тут і є використання тих елементів, які зараз можуть вилікувати когось, чи знайти правильний шлях, чи подивитися на ті рішення, от, якщо їх декілька, і вони повторюються, так ви кажете, так? Ось ті експерименти, вони можуть закінчуватися по-різному. То, можливо, так, глядачеві це теж допоможе. Як ви думали про це? Ну, як на мене, є ж загалом така думка, що от мистецтво, воно є мистецтвом тільки тоді, коли людина, яка його створює, намагається щось донести до глядача. І, ну, в нашому випадку це так само. Ми даємо от таку думку, над якою людина, яка це дивиться, може подумати, тавтологія, ну я молодець, що від твоїх рішень багато що залежить, і ми, ну, хочемо наштовхнути людей на це, можна сказати, на ці роздуми. Плюс така важлива тема також, хочу зазначити, це саме значення сім'ї в житті людини, тобто його батьків і взагалі роду. Бо Івасик та Лесик наш ще й про це, тобто все починається з того, що сидять батько з матір'ю, які, власне, і народжують оцю дитину, і там наскрізний мотив оцієї маминої пісні, всю виставу. Саме вона в кінці виводить Телесика, скажімо так, до праведного шляху. А що за пісня? Хто написав? Колискова. Це народ написав. Так, народна пісня. Так, українська народна. Ви використали і народну пісню також в цій роботі. У нас дві народні пісні там. Дуже цікаво, до речі, сама ідея поставлена, і ось такого ще не було. Як ви очікуєте, які результати може принести ця робота? На що сподіваєтесь? Ми сподіваємось, от я думаю, з усією нашою студією разом, що таким чином, такими от маленькими кроками ми з часом прийдемо до того, що наша студія як з більш любительського проєкту дійде до чогось більш професійного. І за допомогою таких вистав люди будуть більше звертати на нас уваги. Але окрім цього, ми, ну, це приносить величезне задоволення нам самим. Тобто це для нас такий розвиток, це щось нове, це щось, ну, більш професійне, скажімо так. А скажіть, от коли ви вийшли вже на широкий загал, коли вже ви розумієте, що дивляться люди і будуть звертати увагу на дрібниці, на помилки, на ще на щось, як ви стали грати після того? Чи почали більше працювати? Так, що про помилки я взагалі не думаю під час того, як граю. Навпаки, от коли стоїмо за лаштунками, таке хвилювання, ну, звичайно, у всіх, а що про нас подумають, а як я там вигляжу, а якщо там голос не так. То коли ти виходиш, у тебе є внутрішній монолог свого героя, і ти цим монологом, особисто я, одразу перевтілююсь. Тобто я глушу цей свій страх, оцей внутрішній голос, і починаю думати саме про героя. А якщо там щось піде не так, там або реквізит забудемо винести, ну все, що може бути, як у нас вже було, глядачі цього не зрозуміють, тому що важливо саме не показати, не втратити цей внутрішній монолог героя.
Ну, звичайно, актор тримає оту свою можливість бути щирим перед глядачем. Що вам допомагає, Єва? От ви так легко, до речі, перевтілюєтесь. Я бачила вас не в цьому спектаклі, в іншому, але я вам скажу, що ну, такий яскравий образ, волосся і взагалі зовнішність, вона вам дозволяє грати, мабуть, таких особливих героїв, так? Ну, чесно кажучи, от така зовнішність мені загалом по життю допомагає, бо ну, мені подобається бути яскравою, і от коли я яскраво виглядаю, мені легше яскраво поводитись, тобто ну, почувати себе вільно. В персонажах, от я думаю, що я так само можу грати і більше якихось таких спокійних, сентиментальних, ліричних персонажів, але ну, звісно ж, що яскравих емоційно грати цікавіше. І все ж дуже цікаво грати різних персонажів. Тобто моєю першою роллю взагалі була лісова мавка в лісовій пісні. Ну, тобто, ну це така персонажка, яка вона ось так завжди ходить, щось дуже задумливо не каже. Ваше, ні? Не цікаво. Ні, це було теж цікаво, ну, тому що це якби головна роль все ж таки. А потім мені дають якихось інших персонажів, там в «Маленькому принці» в нас була Діді, яка бігає, кричить, всіх кривляє, всіх зваблює одночасно з цим. Тепер в мене Оленка, в якої там істерика. До речі, теж у нас одна роль була Діді. Так, теж. А от як ви так можете вживатися? Ви зовсім різні дівчатка, насправді, і ви, мабуть, і по-різному себе поводите. Але одну роль, як ви можете, по-різному ж граєте? По-різному граємо. Кожну роль у нас, в принципі, на кожну там жіночу роль є по дві людини, і вони всі грають абсолютно по-різному. Ой, по дві – це мінімум. Ну, якщо казати про минулі групи, так. До чого ви хочете йти в своєму баченні мистецтва? Чи є якась та лінія, до якої ви би хотіли йти в майбутньому? Ну, ми обидві якби хочемо і плануємо надалі рухатись от в такому акторському напрямку. І мені подобається грати так, от що видно яскраві емоції і видно щось, знаєте, нестандартне. Тобто, припустимо, якщо я граю Оленку, яка має налякати Івасика, мені цікавіше не просто грати от якогось такого монстра, який на нього злобно дивиться, а зіграти, наприклад, божевільну дівчину, і його лякає саме божевільність, тобто не зрозуміло, чого від неї чекати. І мене, чесно кажучи, загалом дратує ось така зашореність в мистецтві. Я хочу, щоб надалі мистецтво і загалом в нашій країні тим паче і у світі, ну, щоб люди не боялись робити щось незвичне, щось нове, щось, от, що буде дивувати, оригінальне. А не боїтесь засудження, дівчата? Якщо, наприклад, комусь може щось здатися дивним, чи хтось, можливо, вас не зрозуміє, а можливо, ви не донесли повністю той образ, який спочатку планували? Ну, скажу так, що це абсолютно нормальне явище, тобто завжди є такі глядачі, які, яким подобається, яким не подобається, які, в принципі, не розуміють, що відбувається, і я до цього ставлюсь нормально. Я людина уперта, яка до останнього стоїть на своєму. Доводити будете. Ну, так, якщо вам повинно сподобатись. Ні, в тому плані, що от, якщо хтось не згоден з моєю думкою, яку я хочу донести, я, якщо говорити саме про виставу, я спробую пояснити, чому мені здається, чому я хочу передати саме ось це. Якщо людина зі мною не згодна, я не буду це доводити до останнього, але я просто, ну добре, а я стою на своєму все одно. І от стосовно засудження, я, чесно кажучи, можу казати, що я не боюсь засудження, але при цьому ну, я зіштовхувалась тим, що там група людей ставиться до мене якось негативно, і я тоді почувала себе такою приниженою, слабкою, мені це не було легко. Але я не боюсь засудження, коли поряд зі мною є люди, які, навіть якщо вони не розділяють моєї думки, вони все одно, ну якби, залишаються з тим самим духом, з тією самою енергією, яка в мене є, вона залишається зі мною, от як Ліза, як загалом наша група професійна. Тобто навіть ну, між нами, в нашій групі, в нас між акторами можуть бути різні погляди там, на персонажа, навіть в нас. От у нас одна персонажка на двох була двічі, ми дуже по-різному її сприймаємо, але ну, ми все одно якби разом підтримуємо одна одну. А знаєте, між акторами це ж така родина все одно, так, і ви в колі своєму можете дружити, але можете просто бути там лише як на роботі, а в іншому місці вже не так сприймати одна одну. І от як формуються ці стосунки? Ліза, як тобі вдається тримати баланс? Я, в принципі, людина не конфліктна по життю. Мені не важко знайти будь-з ким спільну мову, але просто я хочу сказати, коли я ще ходила в такі звичайні групи, нас там було якось максимум людей 40 в групі. І звичайно, що один з одним там мало хто спілкується, тобто у всіх є такі групки, там по 3, по 4 людини. І
деяких ти просто навіть сильно не сприймаєш, навіть не помічаєш, якось так. Що прям до скандалів ніколи не доходило. Але тут в професійній групі нас всього 11 людей, не виходить так, щоб когось не помітити. Ну і насправді, от якраз відібрали тих, хто по-справжньому горить цим, і якраз таки неконфліктних. Mm-hmm. І, до речі, хочу сказати, здійснилася моя давня мрія. Я зіграла у виставі з людьми, які абсолютно всі горять цим. Це чудово. Знаєте, коли люди хочуть продовжувати мистецтво, коли вони бачать, що можна змінити, як покращити свою гру, як покращити реквізит, наприклад, і взагалі, як дати можливість глядачеві поринути атмосферу, то це вже говорить про те, що далі можна рухатися і що можна створювати разом щось особливе, щось новітнє, чого іще раніше не було. Так от це Івасик, ну взагалі ось Івасик Телесик, так? Чи є якась, знаєте, промова перед спектаклем, щоб можна було взагалі зрозуміти, що ж ви будете показувати? Щоб глядач не одразу втратив свідомість, побачивши героїв і побачивши все, що буде відбуватися, а трохи його підготувати? Ну, чесно кажучи, от коли наші режисери кажуть, що ну глядач же цього не зрозуміє, може нам щось переписати, я дуже люблю відповідати щось, ну таки добре, треба, щоб ніхто нічого не зрозумів, щоб всі злякались. Але якщо серйозно, то ну мені здається, що от наші метафори і символи, які ми заклали у Івасика, вони, звісно, ну треба трошки подумати, щоб їх зрозуміти. Це не так, що ми не прямо кажемо. Але мені все ж не здається, що вони прям дуже сильно складні. Розжовувати не треба, так? Так, ну тобто. Я думаю, що над цими метафорами людині, можливо, треба трошки подумати, вона зрозуміє сама. Тобто там немає чогось такого прям суперважкого. Готувати не потрібно. Так? Ну, але хоча завжди є вступне слово від режисерів. Ми в цей час за лаштунками стоїмо, тримтимо, бо коли ж ви вже договорите, нам страшно, ми не розуміємо. Але насправді вони завжди перед кожною виставою виходять і спілкуються з глядачем, пояснюють трошки про виставу, про акторів там. Так, чи були якісь запитання від глядачів, коли вони вже побачили уривок, і ще ж не було, так? Це уривки тільки бачили. Чи були якісь? Бачили були і виставу, і виставу. Повну, так. Ну, останнє запитання вже буде на сьогодні, бо час завершується. От я хочу сказати, коли ми тільки дограли виставу, вже повну, це було в суботу, можна було поспілкуватися з глядачами, вони до нас підходили. І от спочатку я побачила знайомих дівчат, ми коли займались в одній групі, я дивлюсь на їхні обличчя, і вони наче хочуть щось сказати, але не можуть. І я сама підходжу, кажу, у вас немає слів. Вони кажуть, немає, немає. Ну що ж, я вас вітаю, це справді вже успіх. І я вітаю вас з тим, що ви горите цим, що ви хочете створювати справжнє мистецтво в Україні, розповсюджувати його світом. І взагалі, щоб ті казки набували іншого змісту. І не тільки казки, взагалі різні спектаклі, які ви будете грати. Хочеться вам побажати того вогню, щоб він ніколи не згасав, щоб ті посмішки завжди сяяли. І, ну, незважаючи на ті страшні часи, в яких ми живемо зараз, щоб ми йшли вперед, щоб ми розвивалися як нація, культурно збагачувалися. І тоді ми будемо бачити те переродження, яке, про яке ми всі давно вже говоримо і давно вже мріємо. Отож, дівчата, актриси сьогодні були у нашій студії. Дякуємо вам. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.